Через перші російські ракети, які прилетіли до Києва, лікарі-трансплантологи змушені були скасувати всі операції. Одній пацієнтці за 20 хвилин до пересадки нирки. Три тижні команда Київської обласної лікарні не покидала своїх пацієнтів, але оперувати теж не могли. Новим місцем їхньої роботи стала Волинь. Для столичних трансплантологів створили окреме відділення з усім необхідним обладнанням. І таки зробили операцію жінці, яка в перший день повномасштабного вторгнення її так і не дочекалася. Було страшно, бо не за себе точно ніхто не боявся, боялись за пацієнтів. Щойно в столиці 24 лютого пролунали перші вибухи, лікар помчав на роботу, як і його колеги, адже в той час у відділенні було три десятки пацієнтів, двоє з них після пересадки, їх треба було рятувати. Ми брали монітори, капельниці, облаштовували в підвалі імпровізовану реанімацію, там їх вихожували. В період між бомбардуваннями піднімалися відділення. Це був кошмар. А цей хірург саме був на чергуванні, готували до операції пацієнтку, каже, одразу не збагнув, що трапилось. Вирішили, кого можна виписувати. Лежали хворі з Луганської області, з Запорізької області, з Харківської області. І, ну, в перші дні війни мені пацієнти кажуть, що в мене в селі вже російські війська. Три тижні медики разом із пацієнтами прожили на роботі. Через постійні обстріли операції так і не змогли провести, тож зрештою вирішили вибиратися з Києва. В одній з волинських лікарень для трансплантації органів облаштували велике відділення. Для нашого регіону це надзвичайно важливо, тому що я впевнений, що на базі нашої клініки буде розвинутий потужний центр трансплантології. Наші спеціалісти набудуть надзвичайного досвіду. Саме ця жінка 24 лютого була на операційному столі і чекала пересадки нирки, яку їй пожертвувала мама. За 20 хвилин до початку операції пролунали вибухи, роботу зупинили. Та шанс на друге життя Аліна отримала вже в Луцьку. Добрий день. Як наші пацієнти? Привіт, кохана. Нині в новому спеціалізованому відділенні лікарні пацієнти не лише з Волині, а й з інших міст, де тривають обстріли. З допомогою столичних медиків розпочалася історія луцької трансплантології. Так як всі, хотіли щось, якийсь вклад внести, хотіли якось посприяти нашій перемозі, і все, що ми могли робити, це тільки працювати. Трансплантологія в Україні почала активно розвиватися 19-го року. Людей не відправляли за кордон, а проводили операції в нашій країні. Їх фінансувала держава. За два роки в Україні відкрили десятки центрів з пересадки органів. Та, на жаль, велика війна ставить усе під загрозу. Нині оперують переважно у Львові та Ковелі, а тепер ще й у Луцьку. Та медики вірять у перемогу і швидке відновлення своєї важливої справи. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ICTV. Єдині новини.